Вибухівки у дитячих садочках Харкова не знайшли. У справі про катування 14-річної дівчинки з діагнозом ДЦП оголосили вирок, а на Майдані Свободи вручили дипломи курсантам університету повітряних сил. Це новини на каналі ЮА Харків, 13:30, студія Олександра Новосел. Вітаю. Повідомлення про замінування дитсадків Харкова виявилося хибним. Протягом доби вибухотехніки перевірили 229 дитячих закладів. Небезпечних предметів не знайшли, розповіла речниця Нацполіції регіону Оксана Калмикова. Повідомлення про вибухівку правоохоронці отримали у четвер. Воно надійшло електронним листом. Крім дитячих садків, вибухотехніки перевіряли будівлю аеропорту, південного вокзалу, нічного клубу та коворкінгу на вулиці Благовіщенській. Загалом евакуювали понад 22 тисячі людей. Нагадаємо, повідомлення про загрозу вибуху у місцях масового скупчення людей поліцейські почали отримувати 2 місяці тому, у день другого туру президентських виборів. Відтоді поліцейські перевірили понад 400 об'єктів. У середу радник міністра внутрішніх справ Іван Варченко сказав, листи про замінування надходять з окупованих територій Донбасу та Росії. Такі повідомлення він назвав частиною гібридної війни з боку Російської Федерації. Три роки колонії отримала няня за побиття дівчинки з діагнозом ДЦП. 20 хвилин тому вирок у справі оголосив Дзержинський райсуд Харкова. 48-річну Світлану Савченко, обвинувачувану у катуваннях, взяли під варту, передає кореспондент ЮА Харків із зали суду. Ось кадри засідання. Потерпілої та її матері на суді немає. Прийшла адвокатка родини та обвинувачувана – це няня дівчинки. До засідання із журналістами Світлана Савченко не спілкувалася. Кадри, як жінка б'є 14-річну дитину, зафільмували у березні минулого року мати дівчинки прихованою камерою. Тоді розповідала, її встановила після того, як побачила синці на тілі дитини. Коли побачила, що жінка б'є дитину, звернулася до поліції. На тілі дівчинки експерти нарахували більше сотні синців. Справу розслідували за статтею «катування». Це до 5 років позбавлення волі. Судове слідство тривало більше року. За весь цей час обвинувачувана провини не визнала. Вода на ділянці річки Уди на Новій Баварії стала рудою. Відео забрудненої річки опублікували у соцмережах. Ось ці кадри. Так річка виглядала 3 дні тому. А це відео наших кореспондентів. За словами представника екологічної групи Печеніг, рудою вода стала через скиди з водогону. Окрім загалом дрібного рудого мулу трапляються шматки іржі, такі доволі великі. І це саме з цього ми припускаємо, що такий потужний рудий колір води був викликаний саме великим вмістом заліза в ній. Директор комунального підприємства «Харківводоканал» Віталій Панов телефоном розповів, рудою вода стала через іржу з водогону. Небезпеки для річки немає. Чому іржа потрапила в річку та що говорять в екоінспекції, ми розповімо у наступних випусках. Майже 400 лейтенантів отримали дипломи Національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Сьогодні на Майдані Свободи дипломи отримали льотчики, зв'язківці, авіаційні інженери, фахівці протиповітряної оборони. Так проходила церемонія випуску. Як розповів речник Міноборони у Харківській області Віталій Саранцев, майже 500 цьогорічних випускників брали участь в антитерористичній операції. Навчання тривало 5 років, на випуск лейтенантів прийшли їхні родичі. Довго чекали цього моменту, хвилюючий. Дуже довго чекали на цей момент. Дуже він хвилюючий. Я вважаю, що він, по-перше, достиг як чоловік. Я думаю, він досяг того, чого він хотів, і коли піде до військ, мені хочеться, щоб ним пишалися. Почали свою службу, навчання якраз тоді, коли починалася війна. Ті хлопці, які взяли на себе відповідальність, непростий час для України, що головним завданням для них є служба в Збройних силах. Як відзначили випуск курсантів університету, подробиці ми розповімо у наступних випусках. Стежте за новинами на сайті та сторінці ЮА Харків у Фейсбук. Наступний випуск у ефірі о 17:00.